Ви пам'ятаєте, ми з вами. Третій день, тема «Ми – діти Божі». Отак мовив Ісус, а підвівши очі свої до неба, проказав: «Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоб Син Твій тебе прославив, згідно з владою, що й Ти дав йому над усяким тілом, дарувати життя вічне тим, яких Ти передав йому, а вічне життя у тому, щоб вони спізнали Тебе, єдиного, істинного Бога і Тобою посланого Ісуса Христа. Молю за них, не за світ молю, лише за тих, яких Ти передав мені, бо вони Твої, і все моє Твоє, Твоє ж моє, і в них я прославився. Я вже більш не у світі, а вони у світі, і я до Тебе йду. Отче Святий, заради імені Твого бережи їх, тих, що їх Ти мені передав, щоб були одно, як ми». Сучасна людина відчуває потребу належати до якоїсь спільноти, яка береже ті самі цінності для родини, культури, народу, мови, професії, покликання. І попри всі технічні можливості сучасного спілкування, людина прагне автентичного, персонального зв'язку з іншою людиною. Найбільш особливим стає момент, коли одна людина говорить іншій: «Я твій», «Я твоя», або «Ти мій», «Ти моя». У цю мить людина відчуває, що належить комусь, що вона є частиною якогось великого, важливого, взаємного зв'язку. Коли людина роздумує про Бога, їй стає зрозумілим зв'язок між Отцем, Сином і Святим Духом. Бо такий зв'язок має аналоги в людському досвіді. У Бозі все спільне – розум, воля, життя. І все моє Твоє, Твоє ж моє. Коли людина не знає Бога, їй здається, що він живе своїм окремим життям. І яке йому діло до мого життя? Або яке мені діло до його життя? Проте кондак Вознесіння допомагає нам зрозуміти, що ми покликані до життя у Бозі. Те, що на землі, з'єднавши з небесним. Ти кличеш до тих, які люблять тебе. Я з вами, і ніхто проти вас. Особливим чином Бог присутній для нас у Пресвятій Євхаристії. Прийміть, їжте, це є тіло моє. Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту. Христос говорить людині: «Я твій, а ти моя». А людина каже Христу: «Я твоя, а ти мій». Сказав Христос: «Це робіть на мою пам'ять, на мій спомин». Поети лишають свої твори на спомин. Скульптори та митці лишають свої статуї чи свої образи, лишають, щоб згадували їх. А найбільшим живим спомином залишив нам Ісус Христос. Дав нам своє тіло, свою кров на те, щоб ми згадували. Сіє творіте, щоб те тіло і та пролята кров передані на відпущення гріхів. Патріарх Йосип Сліпий. Господи, я тут! Господи, я твій! Господи, я тут! Господи, я твій! Господи, я тут! Господи, я твій! Господи, я тут!
Господи, я твій. Господи, я тут. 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 Господи, я твій. Отже, місійні завдання. На сьогодні ми їх маємо 4. Найперше – це особисто. Отже, після святого причастя звернімося до Ісуса просто своїми словами і подякуємо Йому за те, що Він є присутній у нашому житті, за те, що Він нас так сильно любить. Наступний момент – по завершенні літургії ми всі йдемо до своїх домівок, до своїх родин, до своїх сімей. Даваймо разом помолімося, бодай, одну молитву після святого причастя. І нехай це буде практикою нашого сімейного християнського життя. У парафії, приступивши до святих тайн, подумаймо собі про нашу парафіяльну спільноту. І пригадаймо собі, що якраз у цей момент ми перебуваємо у такій найглибшій єдності одні з одними. І це все завдяки Ісусу. І останнє, коли ми виходимо поза двері храму, особливо в неділю, коли є День Господній, стараймося, щоб наша поведінка, особливо перед невіруючими, була проповіддю про Господа Бога, який так сильно хоче усе людство пригорнути до себе.